Перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький на своїй сторінці повідомив, що потрібна допомога з оповіщенням і поширенням інформації для тих українців, які евакуйовуються з регіонів активних бойових дій. Закарпаття в ці дні приймає величезну кількість переселенців. Український кордон у пунктах перетину в регіоні перетнули понад 100 тисяч українців. Усі служби працюють у посиленому режимі. На жаль, від того людей не стає менше, і черги коротшими не стають. Приїжджаючи на Закарпаття, українці можуть виїхати автомобілем, залізницею чи пішки у три країни Євросоюзу – Словаччину, Румунію, Угорщину. Закликаємо стежити за новинками та повідомленнями, щоб максимально полегшити свою нелегку подорож.